У Черкасах набирають обертів плиткові лавини. Нині в місті з півсотні багатоповерхівок, покриття яких морально і фізично застаріло, і злітає з будівель за найменших поривів вітру. Натомість ремонт старобудів навіть не входить у депутатські фінансові плани для міста. Про життя із небезпекою плиткового сходження наша Юлія Хемраєва переповість. Такий плиткопад зафільмувала черкаска під час прогулянки бульваром Шевченка. Та така картина, переповідають інші містяни, зовсім не рідкість. Практически каждый раз, когда прохожу по центральной улице города, всегда вижу, как осыпается эта плитка. Это очень опасно, неэстетично смотрится, это раз. А второе, что это действительно очень опасно. На першому поверсі будинку розташовані лише кав'ярні та магазини. Тутешні працівники вже неодноразово звертались до владців. Та реакції, кажуть, так і не дочекалися. Мы заметили 2 дня назад, вот это упала плитка. Скоро на грани еще она будет падать, неизвестно, кому она упадет на голову. І таких плитково-аварійних будинків у місті майже півсотні. Аби убезпечити себе, містяни огороджують будівлю власноруч. Падала плитка і можна було на небезпеку нарватися. І люди, не знаю хто, почепили у нас ленти, щоб обходили і бачили небезпеку перед собою. У профільному департаменті поліпшення ситуації бачать в утепленні або ремонті фасаду. Та на це, кажуть, бракує фінансування. За 2 роки вдалося підлатати лише 2 будинки. Придніпровський і Соснівський СУП в рамках поточного ремонту на ті кошти, які мають в тарифі, можуть тільки оббити частину плитки, яка вже відкололася, і максимум, що зробити, це заштукатурити. Не передбачили депутати кошти на ремонт будівель і в бюджеті цьогорічному. Профільні чиновники наголошують, СУБ і СББ мають обмежувати місця плиткових лавин попереджувальними знаками і стрічками. Черкасцям же залишається тільки чекати фінансової волі обранців і бути пильними на вулицях. Юлія Хемраєва, Анна Сенченко, Віка Новини.